Тернопільські волонтери суттєво активізувались у перші дні антитерористичної операції. Серед організацій, які допомагають військовим, однією з найпотужніших на Тернопільщині вважають «Схід та Захід єдині». Волонтер Василь Кунько каже, що вже здійснили понад 100 рейдів в зону АТО. Пригадує, що забезпечувати бійців довелось практично усім від обмундирування до аптечок. Це з самого першого дня війни 14-го року. Ну, взагалі, то можна сказати, з Майдану. І на Майдан всі все підвозили необхідні речі. І ми не ставимо собі міту, там скільки рейдів, ми ставимо собі міту, щоб хлопці мали все необхідне на сході. Особисто для мене бути волонтером – це значить бути тою людиною, на котру можна завжди покластися. Волонтер Ярослав пригадує, як збирав першу допомогу в Озерні. Наступну поїздку зона АТО планує 10 грудня. Волонтерською діяльністю почав займатися від початку Майдану. Тобто ми в себе в Озерні, я і такий побратим Петро Христинич, організували збір продуктів. Ми от сюди на площу возили продукти харчування. Коли розпочалася війна, почали збирати. Хочемо так приїхати і зробити хлопцям такі подарочки на Миколая. Різні смаколики у нас є, печиво, предмети одягу, взуття. Допомагає бійцям на сході українське козацтво Тернопільщини. Волонтер генерал Хорунжий Володимир Мусейко пригадує, що їх осередок був заснований у 2014 році. За цей час об'їздили передові позиції в Луганській, Донецькій областях. Загалом цьогоріч 17 разів побували в зоні АТО. Завтра ми виїжджаємо в зону АТО, Світлодарський напрямок, Піски, Авдіївка, Мар'їнка, Курахово. Це один із маршрутів. Ми їдемо двома бусами. З собою ще ми тягнемо автомобіль УАЗ. Ми веземо волонтерську допомогу, яку зібрали діти. Веземо малюнки. Боєць Ярослав, який повернувся зі сходу, також вирішив зайнятися волонтерством. Адже з власного досвіду знає, наскільки воїнам потрібна допомога. Від волонтерів? Я не знаю, я чекав з дому якоїсь листівочки. Як загинув мій командир, міхнього колега Іванович, він мені сказав, що «Їдь, Славко, ти вже своє відвоював, допомагай нам». Бо він, ну, я на свої очі бачив, я знав, що потрібно. Тепер я вже 3 роки, я в Тернопільській області займаюся волонтерством. Богдан Боденчук, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.